Слава Україні! Кабачок – це смачний та корисний овоч, яким можна лікуватися від багатьох захворювань. Без перебільшення можна сказати, що кабачок – це природні ліки. М'якуш кабачка містить білок, вуглеводи, каротин, вітаміни С, вітаміни групи В, пектин, мінеральні солі, калію, кальцію, магнію і заліза. Вживання в їжу кабачків рекомендується при ішемії, стенокардії, гіпертонії, атеросклерозі, аритмії, жовчокам'яній хворобі та хворобі печінки, цукровому діабеті, ентероколіті, дисбактеріозі, анемії, подагрі, остеохондрозі. Далі не буду перечисляти, тому що це не повний список недуг, при яких цей диво-овоч чинить лікувальну дію. М'якуш кабачків можна вживати у свіжому вигляді, приготовлений у вигляді кашки та за рецептами, які будуть представлені в цьому відео. Корисні властивості мають також насіння, квіти, шкірка і сік кабачків. Кабачки відносяться до гарбузових, травяністих, однорічних рослин. І цей овоч можна дуже довго зберігати, майже всю зиму, до весни. А навесні швидко виростають нові. Так що, за бажанням, кабачки у свіжому вигляді можна вживати цілий рік. Колір кабачка може бути різним. Від зелених відтінків смугастого, золотисто-жовтого до блідо-зеленого, майже білого. Квіти цього дива овочу яскраво жовтого кольору, складається із 5 пелюсток. Найбільш корисними вважаються плоди, що досягли довжини 15-25 см. Сьогодні плоди кабачків улюблені у багатьох країнах. Зокрема, із ними готують чимало страв середземноморської кухні. Цей овоч фарширують, смажать, тушкують, маринують, роблять з нього супи, салати, ікру і навіть варення. Батьківщина кабачка – Південна Америка, а точніше передгір'я Анд. Пізніше кабачки поширилися на всю Південну та Центральну Америку, а потім перекочували до Північної Америки. Кабачки вживають в їжу та використовують як ліки протягом понад 2000 років. У Європу насіння гарбуза та кабачків привіз Колумб. Спочатку їх вирощували як прикраси ботанічних садів. Першими здогадалися вживати кабачки італійці, оцінивши смакові якості цих овочів. У країнах Європи кабачки називають цукіні, незалежно від кольору шкіри та сорту. Там же їх називають літнім гарбузом, тому що дозрівають вони набагато раніше за свою родичку. Патісон – це різновид кабачків і відрізняється від кабачків зовнішнім виглядом. Вони мають круглу і плескату форму, нагадують квіточку або тарілку з гофрованими краями. Інша їх назва – тарілчастий гарбуз. Патісон має приємний грибний присмак. Особливо корисні та смачні молоді плоди патісону. Клітковина патісону активізує роботу кишківника, попереджуючи запори та бродіння. Високий вміст калію та магнію виводять з організму надлишки холестерину, тому патисон є профілактикою атеросклерозу. Калій в цьому овочі сприятливо впливає на роботу нирок і стимулює сечовиділення. Все це робить патисон овочем, що перешкоджає накопиченню в організмі жирів та шлаків. Завдяки наявності лужних мінеральних солей патисони сприяють олужнюванню крові. Патисони корисні при гіпертонії, є добрим сечогінним засобом. А насіння патисонів дуже багате жиром, який містить багато вітаміну Е. У складі патисону досить багато міді і більше, ніж у кабачку, вітаміна С. Він має нижчу калорійність. Тому, якщо ви стежите не лише за своїм здоров'ям, а й за вагою, то патисон обов'язково повинен бути на вашому столі. А тибетські лікарі використовують цей овоч для лікування вирзок та гастритів, тому що він чудово сприяє загоєнню слизових оболонок. Навіть при отруєннях слід їсти пюре з кабачків, щоб швидше позбутися токсинів. Як виглядають кабачки сорту цукіні? Цукіні, родичі кабачків, користуються сьогодні підвищеним інтересом серед городників. Цукіні родом з Італії. Вони вражайні та скоростиглі. Делікатесними вважаються 6-10-денні молоді зав'язі завдовжки 15-20 см. Цукіні можна їсти сирими, додаючи до свіжих салатів. Цукіні мають високі смакові та дієтичні якості завдяки наявності
наявності в їх плодах легко засвоюваних вуглеводів і вітаміну В1, В2, а також С, нікотинової кислоти і каротину. У насінні цукіні міститься велика кількість вітаміну Е та білків. Цукіні сприяють покращенню травлення та виведенню з організму шкідливих речовин. Особливо корисні вони при хворобах печінки. Як правильно вживати кабачки? Отримати користь від цього продукту можна лише за умови його правильного приготування. Додавати його можна практично у всі страви, але для того, щоб зберегти якомога більше корисних речовин, його краще запікати або варити. Смажити їх категорично не можна, тому що при такому способі приготування не тільки втрачаються корисні властивості, але ще й продукт насичується шкідливими жирами. Його можна поєднувати з будь-якими інгредієнтами та спеціями. Протипокази. Кабачки протипоказані при захворюваннях нирок, виразках шлунка та гастритах з підвищеною кислотністю. Петісон – м'який проносний засіб, тому може завдати шкоди при гострих кишкових розладах. Людям з хворобами нирок та жовчного міхура рекомендується вживати його в невеликих кількостях, оскільки оксалати, що входять до його складу, можуть призвести до утворення каміння. Кабачок не часто вирощують із застосуванням пестицидів, і при вживанні в сирому вигляді він може завдати шкоди, тому кабачки з магазину слід піддавати термічній обробці, а в сирому вигляді для салатів краще використовувати плоди, вирощені на своїй ділянці. Ще одна неприємна властивість кабачків полягає в тому, що вони іноді гірчать, як і огірки. Це обумовлено накопиченням у плодах особливих речовин – куркубітацинів, які мають токсичну дію і можуть завдати шкоди організму. Причини цього прикрого явища – недостатній полив, нестача сонячного світла та використання деяких мінеральних добрив. Тому гіркі кабачки краще не вживати в їжу, а одразу викинути. Майже всі консервовані продукти мають протипокази. У маринованому вигляді ці овочі не бажано вживати людям із хворобами нирок, шлунково-кишкового тракту та серцево-судинної системи. Консервація значно зменшує кількість вітамінів і корисних речовин у продуктах, а надлишок солі призводить до утворення набриків та каміння. Ще слід згадати, що деякі люди страждають на індивідуальну непереносимість. Вона може спричинити алергічні реакції. Таким людям кабачки протипоказані. Також не слід їсти кабачок людям з нирковою недостатністю. У таких людей утруднено виведення з організму калію, яким багатий цей овоч. Від вживання кабачка, як у сирому, так і в смаженому вигляді, людям із виразковою хворобою або гіперацидним гастритом слід утриматися. Дозволяється лише помірна кількість цього овочу, приготовленого в пароварці. Сік кабачків. Свіжий сік кабачків можна пити на черці вранці. Він може бути частиною повноцінної рослинної дієти. Він добре підтримує роботу серця та судин, а також насичує кров киснем. Вміст у клітинах плода рідини становить близько 90%, тому сік чудово засвоюється, підживлюючи наш організм. Унікальний хімічний склад благотворно впливає на всі органи. Сік допомагає зміцнити імунну систему, дає сили та енергію. Як приготувати сік з кабачків? Приготування соку дуже просте та швидке. Сік краще пити свіжим і не заготовлювати його про запас. Візьміть, очистіть плід від щільної шкірки та насіння та пропустіть через м'ясорубку. Готову масу просто відіжміть через марлю в чашку. Сік готовий до вживання. Якщо його смак вам не дуже подобається, то смакові якості можна покращити за допомогою додавання до кабачкового соку яблука або лімона. Пропорція 1:1. Це стосується соку яблука, а сок лимона можна додати за смаком. З молодих кабачків невеликих розмірів сік виходить ніжнішим на смак. Як мінімум, за допомогою сока можна вгамувати спрагу, а також збагатити тіло мінералами, вітамінами і навіть заспокоїтися в період стресу. Сік кабачків корисний приймати при холециститі. Він виводить жовч при її застої. Також сік кабачків виводить токсини, тому його вживають при отруєннях. Якщо ви протягом тижня випиватимете по склянці соку кабачків на день, то майже повністю очистите свій організм від токсинів і та шлаків. Самі кабачки, а також сік з них, корисно вводити у свій раціон при хронічній хворобі нирок, подагрі, гепатиті, коліті, гіпертонії, атеросклерозі, оскільки сок покращує обмін речовин.
Квіти кабачка – ефективний і, можна сказати, радикальний засіб, який застосовують переважно для лікування гнійних ран. Для компресу візьміть одну чайну ложку квіток кабачка, залийте склянкою окропу і після остивання прикладуйте до рани. Відвар кабачків вживається і внутрішньо. Він корисний тим, що напій покращує обмін речовин. Друзі, кабачкова ікра – це лікарство. Крім того, що кабачкова ікра – смачна закуска, знайома на пострадянському просторі практично кожному, але невідома за кордоном. Вона є продуктом, розробленим радянською харчовою промисловістю та вперше з'явилася у продажу у 1930-х роках. Завдяки приємному, ніжному смаку та невисокій ціні кабачкова ікра стрімко набула популярності. Навіть зараз, коли багато овочів доступне нам цілий рік, попит на неї практично не впадає. Простота рецепту дозволяє без особливих труднощів виготовити ікру в домашніх умовах. Крім кабачків, до складу входять цибуля, морква, помідори або томатна паста, перець та сіль. Ікра містить такі корисні речовини, як вітамін С, необхідний для серцево-судинної системи, який допомагає при артриті, астмі, остеоартрозі. Вітамін Е, що покращує стан шкіри. Лікопін, який запобігає захворюванням передміхурової залози. Пектини, які виводять токсини та зайвий холестерин. Калій, який покращує функцію жовчного міхура. Клітковину, що нормалізує функцію кишківника. Завдяки помірному вживанню кабачкової ікри можна нормалізувати метаболізм, очистити кров та органи шлунково-кишкового тракту, вивести з організму надлишки рідини, зміцнити суглоби та серцевий м'яз. Проте важливо пам'ятати, що є категорії людей, кому протипоказано захоплення цією закускою. Серед них ті, хто страждає на виразкову хворобу, захворювання нирок і гастрит з підвищеною кислотністю. Перш ніж ми перейдемо до лікувальних рецептів кабачком, розповім про загальні принципи лікування цим диво-овочем. З лікувальною метою у кабачків використовують все – м'якоть, сік, насіння, шкірку. Найбільш цінні – молоді кабачки довжиною до 25 см. Шкірку з них не рекомендується зрізати, так як в неї містяться багато біохімічних активних речовин. Їх м'якоть вживають у сирому, пареному та вареному вигляді. Приймають як ліки при захворюваннях серцево-судинної системи, ішемії, стенокардії, гіпертонії, атеросклерозі, аритміях, жовчокам'яній хворобі, хвороби печінки, остеохондрозі, захворюваннях шкіри. Якщо в рекомендаціях лікування немає чіткого алгоритму та доз застосування кабачка, його м'якоті, то почніть з норми, що дорівнює однієї столової ложці на день, поступово збільшуючи дозу до половини склянки двічі-тричі на день за півгодини до їжі. Повний курс лікування становить, як правило, 1,5-2 місяці, після чого робиться перерва на 10 днів. У разі потреби лікувальний курс можна повторити. Або приймається свіжо приготовлений кабачковий сік протягом 1,5-2 місяців. А саме лікування починається з прийому однієї столової ложки соку 1-2 рази на день. Поступово його кількість збільшується до 1,5-2 склянок протягом дня за 3-4 прийоми за 15 хвилин до їжі. Сік можна розбавляти водою у співвідношенні 1-1. Кабачки корисні для профілактики та лікування таких захворювань серцево-судинної системи, як атеросклероз та гіпертонія. Вони мають сильну січогінну дію і сприяють виведенню з організму токсичних речовин, включаючи радіонукліди. Завдяки вмісту пектинів цей овоч сприяє виведенню шкідливого холестерину. Велика кількість калію дозволяє усунути набряки різного походження. У поєднанні з магнієм це чудово підтримує роботу серця. Кабачки на 90% складаються з так званого клітинного соку, який добре засвоюється організмом та сприяє його очищенню. Завдяки високому вмісту калію та магнію він живить серцевий м'яз, а залізо, що міститься в овочі, сприяє кровотворенню. В результаті більше кисню надходить до серцевого м'яза, і ваше серце краще справлятиметься з фізичними навантаженнями та стресами. Набряки.
При набряках різного походження найкращим рішенням буде щоденне вживання 200 грам свіжої м'якоті кабачка. Особливою цінністю є сирий кабачок. У молодих, недозрілих сирих плодах міститься значна кількість калію, нікотинової кислоти, тіаміну, рібофлавіну та мікроелементів. Сирі кабачки допомагають вивести з організму шлаки і позбутися набряклості. Харчові волокна цих овочів здатні всмоктувати і виводити токсини, сіль, поганий холестерин та зайву воду. Саме тому їх рекомендують вживати при схильності до набряків та ожиріння. Чи корисні кабачки вагітним? Кабачки можна приймати на будь-якому терміні вагітності. Єдина умова – поменше додавати спецій. Можна їсти сирі кабачки в салаті, а можна додавати до них нежирне м'ясо чи рибу, приготовлену на пару. На пізніх термінах вагітності цей овоч буде ефективний як сечогінний засіб, позбавляючи зайвої рідини та запобігаючи набрякам. Також цей овоч підвищує лактацію. Залізо, що міститься в кабачках, підвищить гемоглобін, наситить органи і тканини організму жінки киснем. За добу сміливо можна з'їдати до 1,5 кг цього корисного овочу. При цьому великий набір ваги вам не загрожує. Користь для жінок. Жіночий організм просто потребує цієї рослини з ніжним смаком та оздоровчим ефектом. У жінок у період перед клімаксом при гормональних порушеннях та схильності до набору ваги саме кабачок дозволено вживати у великій кількості. Цей овоч мінімізує кількість так званих припливів, нормалізує емоційний стан, підвищує гемоглобін, нормалізує рівень глюкози, знижує стрибки цукру. Часто проблема багатьох жінок – розширені вени кінцівок. Допомогти їм у цій проблемі зможуть плоди кабачка. Вони виводять зайву рідину та солі з організму, зміцнюють стінки судин та підвищують їх еластичність. Кабачок можна також назвати чоловічим овочем, тому що його вживання забезпечить високий рівень тестостерону. У східних країнах препарати на основі квіток кабачка офіційно визнані як засоби, що підвищують чоловічу потенцію. Дуже корисні страви з кабачків для чоловіків середнього та літнього віку, для профілактики патології серця, гіпертонію, атеросклерозу, а також при різних набряках. Кабачок корисний для чоловіків, які вживають багато м'ясних, смажених і жирних страв, як засіб від застою жовчі і для підтримки печінки після алкогольно-харчових інтоксикацій, коли треба швидко видалити з організму будь-які токсини. Багато досліджень довели позитивний вплив цього овоча на чоловіче здоров'я, оскільки він дозволяє запобігати низці захворювань. Наприклад, кабачок покращує функцію передміхорової залози, зупиняючи її гіпертрофію. Таким чином, кабачок не дає розвиватися простатиту та раку передміхорової залози. Вживання кабачків у їжу допоможе організму подолати вірусне захворювання, що пов'язано з їх сприятливим впливом на імунітет людини. У складі кабачків є бета-каротинові сполуки, високий відсоток аскорбінової кислоти, і таке поєднання зміцнює імунітет. Завдяки вітамінам та антиоксидантам кабачки уповільнюють старіння організму. Проте, щоб цей продукт надав необхідну лікувальну дію, його не слід піддавати занадто тривалій тепловій обробці. Найкраще швидко запікати кабачки або варити не більше 10-15 хвилин, щоб зберегти в них всю силу корисних речовин та властивостей. Подагра та сечокам'яна хвороба. Кабачки мають активну сечогінну дію, сприяють виведенню з організму води та солі. Вони дуже корисні при сечокам'яній хворобі, подагрі та інших порушеннях обміну речовин. Кабачок корисний для нирок, діє як сечогінний засіб, справляючись з дрібним піском і з набряками. У цьому випадку помітна лікувальна дія страви, приготовленої з кабачків у відвареному або запеченому вигляді.
Користь для схуднення. Кабачки сприяють покращенню роботи шлунково-кишкового тракту, корисні при запорах та ожирінні. Пектин, що є у кабачках, сприяє очищенню організму від токсичних речовин. Клітковина притупляє почуття голоду. У кабачках калорії містяться в малій кількості, що робить цей овоч привабливим для тих, хто стежить за фігурою. Також схудненню сприяє низький глікемічний індекс та високий вміст клітковини. Деякі дієтологи радять 1-2 рази на рік сідати на строгу дієту, що складається з кабачкового соку, а також салатів з м'якоттю кабачка. Проте можна обійтися менш радикальним варіантом. Наприклад, з'їдати на сніданок вівсяну або гречану кашу, а на обід 200-300 грам кабачків, сирих або термічно оброблених, разом із відвареним нежирним м'ясом. Повечеряти можна дієтичним овочевим салатом. Також дозволяється нежирний кефір або йогурт. Крім цього, користь для фігури можна отримати, якщо замінювати кабачком у стравах більш калорійні продукти. Таким чином харчування стає здоровішим. Цей варіант найкраще підійде тим, хто не дуже любить смак кабачків, адже цей овоч має властивість переймати смак інших продуктів, приготовлених разом з ним. Слід мати на увазі, що при жаренні на олії калорійні страви підвищуються, так як кабачки сильно вбирають олію. Це також слід пам'ятати. Корисний кабачок і для суглобів. Регулярно вживаючи кабачки при артриті, можна допомогти організму вивести сольові відкладення та очистити суглоби. Кабачки і цукіні багаті антиоксидантами, зокрема лютеїном і зеаксантином, а також вітаміном С. Вони корисні для зору і допоможуть запобігти хворобам глаз навіть в старості. Крім того, як і всі інші антиоксиданти, лютеїн і зеаксантин нейтралізують вільні радикали, тим самим запобігають старінню і розвитку рака, захищаючи судини і знижуючи рівень холестерина в крові. Харчові волокна, що містяться в кабачку, є ефективним засобом профілактики раку прямої кишки. Завдяки високому вмісту пектинів він полегшує стан хворих із запаленням товстого кишківника і покращує травлення. При целюліті кабачки допоможуть вивести зі шкіри та тканин зайву рідину. При зовнішньому застосуванні кашки та соку кабачків шкіра освітлюється та омолоджується. Така процедура запобігає розвитку целюліта. Гіпертонія. При цьому захворюванні використовується сік кабачка, квітки кабачка та його різновид патисони. Патисони корисні при гіпертонії, є добрим сечогінним засобом, а насіння патисонів дуже багато жирами, які містять багато вітаміну Е. 10 грам кабачка злити 300 мл окропу, дайте настоятися 30 хвилин, процедіть і приймайте по 100 мл 3 рази на день за 1 годину до їжі. Курс лікування 28 днів. Ще один рецепт передбачає готування суміші з 200 мл свіжого соку кабачка і 2 десертних ложок натурального меду. Їх ретельно перемішують, ділять на 2 рівні порції та п'ють вранці та ввечері щодня курсом до 2 тижнів. Кабачок незамінний при діабеті, оскільки містить набір мікроелементів, необхідних для діабетиків. Є один секрет для ще більш ефективної боротьби з діабетом. При приготуванні страв поєднуйте їх із сальєрою, часником, цибулею. Насіння кабачка містить натуральні цукри та інші цінні мікроелементи. Візьміть 50 грам насіння кабачка, залийте висушену сировину склянкою окропу, поставте посуд з насінням на вогонь. На повільному полум'ї тримайте суміш протягом 15 хвилин. Потім насіння слід настояти на водяній бані протягом 2 годин. Процедіти та приймати по 100 мл двічі на день між їжею. Кабачки містять специфічні ферменти, що сприяють переведенню білка в розчинний стан. Це особливо важливо для людей із хворою печінкою. Вони сприяють виведенню з організму шкідливих речовин, що утворюються в процесі травлення, а також виділенню жовчі, перешкоджаючи застою жовчі в жовчних протоках, попереджуючи
камнеутворення в жовчному міхурі. Для чищення кабачками печінки використовують особливий курс терапії. Він розрахований на 21 день. Під час курсу треба виключити із раціону продукти тваринного походження. Перший день протягом дня з'їдають 500 грам варених кабачків і випивають 100 мл нерафінованої олії. Більше в цей день нічого не їдять, а на ніч роблять клізму із теплою водою із розрахунку 2 літра на процедуру. З 2 по 14 день щодня з'їдають по 100 грам тертих кабачків. Два рази на тиждень приймають по 100 мл олівкової олії, а три рази на тиждень роблять на ніч клізму з теплою водою. З 15 по 21 день 10 квіток кабачка заливають 200 мл нерафінованої соняшникової олією. Гріють на водяній бані 20 хвилин, настоюють 1 годину. Після процежування приймають по 200 мл 3 рази на день за годину до їжі. І один раз на тиждень роблять на ніч клізму. Цистит і простатит. При циститі готують такий засіб – 200 грам насіння. У подрібленому вигляді заливають півлітром акропу і ємність щільно закривають кришкою, після чого поміщають її на киплячу водяну баню на 15 хвилин. Потім настоюють протягом 45 хвилин. Готовий засіб процежують і приймають у теплому вигляді по половині склянки 3-4 рази на день за 15-20 хвилин перед їжею. Таким же засобом можуть скористатися і чоловіки, які страждають на простатит. Для профілактики атеросклерозу та стрибків тиску треба з'їдати не менше 500 грам кабачків на тиждень. На думку дієтологів, для очищення організму від шлаків достатньо з'їдати 300-400 кабачків щодня. Для збереження корисних властивостей плоди кабачків необхідно піддавати найменшій тепловій обробці. Насіння цього плода, як і гарбузове, сприяє виведенню глистів. Насіння містить сантонін – ефективний глістогінний засіб, тому обсмажене насіння кабачка дуже широко використовується при гельмінтозах, а відвар, приготовлений з насіння, регулярно вживають перед їжею. У більшості випадків достатньо пройти один курс тривалістю 14 днів для того, щоб назавжди позбавитися гельмінтоза. Залити склянку води під ючістю грамами очищеного сирого насіння кабачка, 15 хвилин кипітіть на малому вогні, потім 2 години дайте настоятися, процедіть і пийте між їдою по половині склянки двічі-тричі на день. При екземі або дерматиті для промивання ділянок шкіри використовують настій із 5 квіток кабачка та 250 мл гарячої води. Суміш укутують рушником і настоюють 2-3 години. Після фільтрації охолоджений настій готовий до використання. Пігментні плями. 2 столові ложки соку кабачка змішати з 1 чайною ложкою лимонного соку та 1 столовою ложкою міцного настою аптечної ромашки. Цією сумішю треба змащувати пігментні плями 3-4 рази на день. Настойка кабачка на 250 мл питного спирту або горілки додають 75 грам подрібненого насіння кабачка, 1 столову ложку листя м'яти і закривають ємність і настоюють у темному місці 3 тижні, періодично струшуючи. Потім настойку змішують із 30 мл натурального меду та витримують ще 7 діб. Після цього фільтрують і приймають перед сном по 30 мл як засіб, який допомагає знизити нервову напругу та стрес. Як лікувальний засіб використовується також порошок зачищеного та висушеного зрілого кабачкового насіння. Його приймають по 1-2 столові ложки 3-4 рази на день за 20-30 хвилин до їжі. Порошок можна запивати водою, а приймають його для нормалізації роботи ендокринної, серцево-судинної і кровотворної систем. Завдяки вмісту рибофлавіну та аскорбінової кислоти м'якоть кабачків надає оздоровлюючу дію на шкіру.
М'якуш і сік кабачків добре допомагають при догляді за сухою та загрубілою шкірою. При сухій шкірі можна накласти на обличчя терту м'якоть кабачка, нанесену на марлю, а можна просто укласти на обличчя і шию тонко нарізані смужки кабачків. Вони пом'якшують шкіру і повернуть вам тонус та забезпечать харчування шкіри. Поживна маска для шкіри з кабачків. Треба натерти кабачок на дрібній терці і змішати із запареними вівсяними пластівцями з піввідношенні 1 до 2. Накласти на обличчя, а через 20 хвилин вмитися теплою водою або молоком. Така маска добре освіжить обличчя. Є ще варіант поживної маски з яйцем. Вона має більшу поживну дію. Для її приготування треба розтерти один сирий курячий жовток з чайною ложкою свіжого кабачкового соку і нанести суміш на обличчя, а через 20 хвилин змити теплою, а потім холодною водою. Якщо у вас на п'ятах загрубіла шкіра, з цією проблемою також допоможуть впоратися кабачки. Натріть овоч на терці та нанесіть на ступні, після чого обмотайте їх харчовою плівкою. Через 30 хвилин зніміть, вимийте ноги і змастіть зволожуючим кремом. Для підтягування шкіри обличчя допоможе спеціальна маска на основі кабачків, оскільки впливає на виробництво колагену. Так як кабачки мають високий вміст в овочі, води та в'яжучих речовин. Ось рецепт такої косметичної маски з тертих кабачків. Потрібно просочити марлю кабачковим соком, додати пару крапель перекисю водню або лимонного соку. Марлю слід накласти на обличчя на 20 хвилин. Після закінчення процедури вмийтеся прохолодною водою. І на сам кінець кабачкове варення – ласощі, які знайомі далеко не кожному. Воно має унікальні смакові характеристики і може бути використано як самостійний десерт або доповнення до випічки. Кабачки треба вимити, очистити від шкірки та нарізати невеликими шматочками. З великих кабачків видалити насіння, скласти нарізані кабачки у широку каструлю, засипати цукром і залишити на одну годину. Після чого вимити лимон та нарізати тонкими кружницями. Поставити каструлю з кабачками на середній вогонь та довести до кипіння, додати лимонну кислоту та лимони, зняти з вогню та дати охолонути до кімнатної температури. Знову поставити на вогонь, довести до кипіння, а потім дати охолонути. Повторити цю операцію ще раз. Розлити кипляче варення по стерильним банкам, закрити кришками. Все, варення готове. Чим корисне варення з кабачків? Воно поліпшить стан імунної системи, запобігає вірусним та бактеріальним інфекціям, прискорить процес реабілітації після серйозних недуг, наситить організм відсутніми вітамінами, пришвидшить обмінні процеси, нормалізує роботу серцево-судинної системи, підвищить рівень гемоглобіну у крові і покращить склад крові, поліпшить роботу нирок та печінки. Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Також рекомендуйте це відео своїм друзям. Бажаю вам міцного здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.